Привіт, я рада бачити вас на своєму каналі. І зараз ми з Денисом знаходимося у польському місті Піла. Піла – це промислове місто із населенням 75 тисяч чоловік. В цьому місті ми вже не вперше. У нас є пару годин часу, ми вирішили познімати, що нам сподобалося в цьому місті і що можна було б застосувати в наших українських містах, наприклад, в ландшафті, в реконструкції будинків, облицюванні будинків. Тому давайте ми вам покажемо, що нам сподобалося, а ви в коментарях потім напишете, чи ви згодні з нашою думкою. Мені б хотілося, щоб наші українські міста ставали більш комфортними для людей, і тому я хотіла б знімати такі відео і показувати, що можна було б застосувати в наших містах. Пішли? Зараз ми знаходимося в парку, і ви можете бачити, що тут хоча б мощення стареньке, асфальт старенький, але воно настільки все чисте, що виглядає дуже комфортно. Зверніть увагу, яка стара плитка, але при цьому вона виглядає добре, вона чиста, і її не варто міняти, тому що це що, камінь, да, якийсь? Це бетонні блоки. Це бетонні блоки. І що? Вони вже навіть мохом поросли, але вони виглядають красиво. Тут трошки новіші. Тут просто засипано гравієм. Є лівець козацький, який в нас теж висаджений, але в нас постійно сміття багато, а тут він чистий і тут взагалі дуже чисто. Ми зараз знаходимося в центральному парку міста. Цей парк відкритий для відвідування з 6 ранку до 1 ночі. Після цього ворота закриваються і доступу людей сюди немає. Зверніть увагу, будь ласка, що майданчик зроблений як для дітей далі, так і для старшого покоління. Так, тут можна пограти в теніс, да, наскільки я розумію. Там можна зайнятися спортом, дитячий майданчик там подалі, і можна посидіти в альтанці, відпочити. Перед входом на майданчик є парковка для велосипедів. Ви такого, мабуть, не знайдете взагалі в українських містах, щоб були організовані майданчики для всіх вікових груп населення. Хто знає польську, може почитати. Да, тут є правила, як себе вести. Приклад правильного дитячого майданчика. Далі ми бачимо частину для самих маленьких діток. Тут є пісочниця, тут є всякі пружинки. І вона тут зроблено м'яке покриття, наскільки я бачу. На майданчику баки для роздільного збору сміття. Воно гумове. Ну, я думала, що воно є гумове. Тобто, якщо дитинка впаде, не дай Бог, нічого страшного, вона не вдариться. Таке покриття зазвичай робиться з перероблених покришок, якщо хто знав. Довгий час місто Піла входило до складу Прусії і називалося як Шнайдемюль. Це означало лісопилка, тобто жили лісоруби. Встановлені різні види смітників. Ось є синенький, це для всякого бруду від людей. Бруду від людей. А ось червоний. Для того, щоб всі прибирали за своїми собаками. І не було такого, як сталося в Києві, особливо, що коли зійшов сніг, всі побачили, де хто вигулює своїх собак. Ось він. Так, крупними треба. Що треба прибирати за своїми домашніми. Ми помітили тут таку закономірність, що коли висаджуються молоді дерева, їх всіх огорожують. Або отак, або тут. Далі ми покажемо ще варіанти огородження молодих дерев. А ці дерева явно висаджені якимось
визначними людьми. На них є пам'ятні таблички. Висаджений 24 квітня 13-го року. Ми не знаємо польське, якщо ви не можете. Для тих, хто планує їхати в цю частину Польщі, то добре, якщо ви знаєте німецькою, то німецьку мову, тому що тут дуже багато хто говорить саме німецькою мовою, а англійською можуть не знати. Зверніть увагу, що тут по місту будуть теж великі камені лежати в якості декоративних елементів, але цей трошечки описаний. В Україні є дуже велика проблема, що у нас спочатку вирівняють ландшафт, а потім роблять ці дурецькі альпійські горки. І я не розумію насправді, чого так робити, якщо тут, дивіться, є дуже гарний пагорб, його ніхто не чіпав, більш за все його ніхто не чіпав, і просто висаджені дерева. Це все виглядає природно, красиво. Там камінь, кажу. Там далі ми теж бачимо пагорби, тому я думаю, що все-таки це природній ландшафт, який є тут. І просто на них висадили дерева. Або взагалі ніхто не висаджував, це давно вже тут ростуть, вони вже старі, вже мохом покриті, так що. Ніхто нічого не рівняв і не чіпав те, що створила природа сама. Розчітки лівністоків вмонтовані, значить, хтось все ж таки щось. Ні, ну так лівністок, ну, це каналізаційні всякі люки. Це понятно, що його хтось робив, але його ніхто не псував. До речі, в цьому місці протікає річка Гвда. І зверніть увагу, наскільки тут чисто. І ми далі пройдемо ще на ту сторону, мабуть, да, там де зробили. І на набережну. На набережну, да. Дивіться, як тут чисто, яка тут течія, тут качечки плавають, все красиво. І це буде цікаво мешканцям, в принципі, багатьох українських міст, особливо мого рідного міста Глобине, тому що там теж протікає річка, і вона навіть ширша, але вона настільки захаращена. І я б хотіла, щоб мої знайомі, друзі побачили, як це може виглядати при, в принципі, невеликих затратах. Дуже сильно тече. Те, про що ми говорили раніше з Денисом, ось ви бачите молоде дерево, воно в такій огорожі і підв'язане, щоб не впало, щоб там з ним нічого не сталося. Виглядає це гарно, речі. І бачите клумбочки. Тут весна настала не набагато раніше, ніж у нас, але ви знаєте, в якому вигляді у нас зараз все знаходиться. До речі, оцей підхід до набережної восени тільки будували, і зараз його зробили. Нарешті. Мені, звичайно, не дуже подобаються оці хромовані поручні, але все одно виглядає цивілізовано. І там далі вихід на набережну, де можна посидіти, стоять теж лавочки із смітниками. Ось так от. Там далі Макдональдс. Ну, таке, це не важливо. Там далі цікаві старовинні будинки стоять. Можливо, ми до них підійдемо ближче. Оцей мені дуже подобається. Дуже красивий. Ви його могли бачити в мене в інстаграмі. Там красива кірха знаходиться. А зараз ми переходимо річку, знову то ж саме. І подивіться, яка набережна в маленькому місті.
Зверніть увагу, яке футбольне поле. І скрізь у місті знаходяться такі урни для собачих відходів. Зараз ми йдемо по звичайній дорозі. Ви бачите знову, що немає такого супер-пупер покриття, але тут немає великих ям по пів метра. Просто рівна доріжка. Нехай вона без фемки там, чи без, не дай Бог, асфальту. Але вона рівна, вона без ям. Там далі це футбольне поле. Далі шикарна кірха взагалі. А там будинки, в яких проходить реновація. І там далі ми будемо бачити новобудови різні. А тепер подивіться, як проходить будівництво. То це тут великий забор. Там далі є будівництво, де взагалі немає ніякого забору. Ну як взагалі, там просто рішочитий, не знаю, правильно назвати, рішочитий забор. Але тут ми бачимо, як проходить будівництво. Це перший глухий паркан на будівництві, який ми бачимо тут. Дивіться, це герб міста Піла. На площі тут знаходяться всі адміністративні будівлі. Праворуч поліція. Праворуч поліція. Прямо. Прямо міська рада? Рада, так. Уряд. Уряд міста. Це туди міська рада. І знову тут сидить кіт. Ой, там мужчина. Зверніть увагу, тут стоянка, і платна стоянка є, і для інвалідів. І вон знову ми бачимо смітники, і як все красиво облагороджено. Не знаю, чи буде видно, але це нова будівля в Пілі. Знову ми бачимо елементи благоустрою. Маленький парк. До речі, що мені дуже подобається в польських містах, і не тільки в польських, там, європейських, це назва вулиці і назва, номер будинку. Вони пишуть великими буквами, і великий номер, що ти, якщо їдеш на автомобілі або ти погано бачиш, то ти можеш зрозуміти, де ти знаходишся. Це дуже круто. Цього нам не вистачає. У нас взагалі ніякої нумерації немає. Бо якщо є якась, то дуже маленька, що ти не розумієш і не бачиш, де ти знаходишся. Зверніть увагу, дивіться, зараз щось не включили фонтан, але там є фонтан, повірте мені на слово. І тут сидять, просто люди відпочивають. До речі, ти ще говорила про навігацію. Бачите, назви вулиць, ну, так, зручно. Я вважаю, що зручно. А то ми бачимо фальшивих таких штучних птахів, не знаю, що з металу зроблені, які сидять і виглядають, дивляться на тебе згори. До речі, це графіті, яке ви бачили в моєму інстаграмі, яке набрало вже так достатньо лайків. І ще, он бачу, дівчинка є. Теж було в моєму інстаграмі. Так. А на контражурі погано видно. От. Дивіться, як красиво, коли всі будинки однакові. І ще такий момент, що по всьому місці ми бачимо різні куточки відпочинку для дорослих, для діток.
І це просто по всьому місту. Тут, звісно, гірша площадка, але все одно вона є. Дуже багато пішохідних зон. Це те, чого хочуть всі архітектори, всі містобудівники, але все одно це у нас не робиться. Не робиться в першу чергу через інвесторів і міську владу. І ми бачимо теж, який будинок все однаково, всі балкони однакові, немає кондиціонерів цих. І при цьому, нагадую, це промислове середнє місто. Всі знають в Полтаві фонтан Кулю. Вона мала рухатися під натиском води. Звісно, у нас такого ніхто вирішив не робити. І зараз я вам покажу, як він буде. Фонтан, ви далі побачите, рухається трохи хаотично. Він спочатку рухається в одну сторону, а потім рухається в іншу сторону. І тут пташки місцеві постійно п'ють воду. І звичайний в Польщі знак, заказ капелі, тобто не можна купатися. Міг би бути в Полтаві класний фонтан, але його немає. Фонтан виконаний у вигляді земної кулі, ви бачите материки, зараз Північна Америка, далі буде Гренландія, далі Євразія. Дивіться, скільки зелені. У нас би все це забудували і не було б такої великої кількості зеленої травички, газончиків. Знову ж таки, на задньому плані ви бачите незасклені балкони. А ще також цікаво, що ні в кого, ми не бачили, принаймні, кондиціонери не висять. Ось, дивіться, як класно, ми тут якраз зайшли, переходили дорогу. Ну, те, що тут на зебрі зупиняються автомобілі і пропускають пішоходів, це я взагалі мовчу. Але тут сталася, мабуть, аварія якась. Тут написано «Увага, глибокі викопи». І дивіться, як огороджена яма. Тут видно, трубу прорвало. Але все огороджено, щоб, не дай Бог, ніхто не впав. Ніхто не цей. Зараз вже, в принципі, десь близько 6-ї вечора закінчився робочий день. Ну, там, закінчується. Але все огороджено, ніхто не впаде, ніхто не зламає руку, ногу. Все культурно, все зроблено. Таке. От так от буває. І це, я не знаю, чесно, хто це такий. Якийсь чоловік. Якийсь, я не знаю, хто це такий. Це якийсь Станіслав Стажич. Надіюсь, я правильно сказала. Якщо хтось знає, хто це такий, пишіть в коментарях. Далі ми переходимо через ту саму річку. Дивіться, як приглянувся. Що? Буде видно, там он знаходиться дитячий майданчик. Задротство.
показати на розум. Ну так. Да. Саме розумне. Да. Ну, знаєш, як дитинця хотів попасти на передовжені розумніші діти? І що не попало? Не попало. А подавала заявку? Ні, звісно. От того я не попала. А якби подавала заявку, могла би попасти. Виявила багато грошей, да? Чи там були якісь гранти на навчання? Там гранти на навчання були. Ото б вчилась би десь в Полтавському політехнічному інституті. Я вчилась в Полтавському політехнічному. А вчилася б в політехнічному, якби. І не в Полтавському. І не в Полтавському, так. Да. Мріяла про її. Закрита та частина вокзалу красива.